Загалом протягом вересня Росія запустила найбільшу кількість шахедів – понад 1000. Але вразили вони, увага, менше 3% цілей. Останнім часом ворог робить ставку на масовані дронові атаки щоночі. До 80 безпілотників із різних напрямків одночасно, плюс каби і ракети. Намагаючись завдати якомога більшої шкоди, ворог постійно змінює тактику. Як змінилася війна в повітрі і чим на це може відповісти Україна? Владислав Поливода нам зараз розкаже. Балістичні та крилаті ракети, каби та ударні безпілотники. Від початку широкомасштабної війни Росія зробила ставку на атаки по Україні з повітря. Активно користується цією тактикою і зараз. Вони руйнують не лише цивільну та критичну інфраструктуру, а й життя мирних українців. І для більшого ефекту Росія намагається постійно змінювати тактику ударів. Тепер щоночі росіяни випускають шахеди у великій кількості з різних напрямків та по різних регіонах України. Використовують під час обстрілів і інші види дронів, такі собі обманки та навантаження для нашої ППО. Дрони намагаються також модернізувати. Додатково він за рахунок роботи деяких модернізованих систем на цих шахедах намагається отримувати розвідувані дані, тому що бачимо, що Росія за останній час не тільки втратила можливості щодо радіолокаційного розвідки території України, але і бачимо, що за рахунок активної роботи зенітних дронів втрачає можливість робити розвідку розвідувальним допала. Після отримання цих даних вони намагаються робити масовані обстріли. Активізували росіяни і удари кабами. Якщо раніше це були здебільшого прифронтові регіони для допомоги у наступі своїм військам, то нині під ударом вже мирні об'єкти в Запоріжжі, Харкові, Херсоні, Сумах та Дніпрі. Головна мета – людські жертви, залякування і терор, впевнений військовий експерт. Дійсно, сьогодні Росія зробила ставку на удосконалення цього виду озброєння. Сьогодні вони діють за формулою, я умовно таку формулу називаю, КАБи перетворюються в КАБи. Тобто удосконалюються, зокрема, універсальні модулі планування і коригування, керування цими авіаційними бомбами, так звані ОМПК. І, власне, ворог за рахунок цієї компоненти збільшує, по-перше, відстань, на яку ці каби можуть летіти. Не полишає спроб Росія досягти своїх цілей ударами балістикою, іноді запускаючи одночасно по декілька ракет. То головні зміни експерт з авіації бачить в масованих обстрілах. Вони почали робити їх у кілька хвиль різними засобами ураження, щоб перенавантажити нашу систему ППО. Ворог активно намагається збільшувати свої можливості щодо нанесення масованих ударів. Зрозуміло, що це вже не відбувається там, як було раніше, там з певними перервами, тобто перервів більше. Це за рахунок того, що немає постійного виробництва засобів ураження, тобто ворог працює по принципу, отримали певні комплектуючі, зробили певну кількість ракет і одразу ж їх використали. Проте Україна теж не стоїть на місці. Крім серйозного посилення протиповітряної оборони, ми навчилися відповідати своїми ударами і наростили власне виробництво. Так звані «фаєр-шоу» жителі РФ стали бачити дедалі частіше, навіть у глибоких тилах країни-агресорки. Українські військові атакують західними ракетами тимчасово окуповані території. А от тилів досягають наші безпілотники. Серед останніх масштабних цілей були удари дронами по складах з боєприпасами. Такі удари впливають на можливості РФ, у тому числі у небі. Це якраз стратегічна робота нашої держави, сил оборони по тилах, по глибині території Російської Федерації. Тобто це відслідковування, де можуть бути ці сховища або арсенали, або бази зберігання, відповідно, авіаційного озброєння, безпілотників ударного типу, не лише ударного типу, там розвідувального типу.
знаходження їх на території Російської Федерації, власне, нанесення отаких ударів. Важливими є і атаки на аеродроми. Наші військові змусили росіян перебазовувати свої літаки. Проте для більш ефективного ураження російських цілей ми потребуємо дозволу від західних партнерів бити їхніми ракетами вглиб Росії, щоб продовжувати нищити російські склади та подалі відкинути авіацію. Владислав Паливода, «Ми Україна», «Марафон», «Єдині новини».